Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про сьогоднішній день. Ще один день, ще одного тижня нашого спротиву. Перше – фронт. Бахмут, Креміна та інші напрямки на Донбасі, які потребують зараз максимуму сил і концентрації. Ситуація там важка, болісна. Окупанти витрачають усі доступні їм ресурси. А це значні ресурси, щоб вичувати хоча б якесь просування. І я дякую усім нашим хлопцям, які стоять на позиціях, стоять міцно, і які все ж знаходять можливості, щоб не тільки нічого не втратити, а щоб вибивати окупантів, мінусувати їх. Хочу відзначити сьогодні 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду за взяття в полон окупантів на Донеччині. Це дуже важливо, це дозволить нам звільнити більше українців. Також відзначу 80-ту і 95-ту окремі десантно-штурмові бригади за успішне знищення ворожої сили на Лиманському напрямку. Молодці хлопці! Чим більше окупанти втрачають, тим більше часу ми всі виграємо для України. Друге – енергетика. Хочу подякувати усім працівникам енергетичних підприємств, усім ремонтним бригадам за те, що цієї суботи і неділі, у святвечір і Різдво вдалося дати людям більше енергії. Звичайно, дефіцити зберігаються. Відключення ще продовжується станом на цей вечір. В різних регіонах України близько 9 мільйонів людей відключені. Але кількість і тривалість відключень все ж поступово зменшується. Дякую кожному і кожній, хто забезпечив цей результат. Сьогодні я провів спеціальну нараду з урядовцями щодо ситуації в енергетиці та інфраструктурі. Готуємось до наступного року і не лише до зимових місяців. Є загрози, які маємо усунути. Є кроки, які мають бути зроблені. І держава їх обов'язково зробить. Третій пункт. Провів сьогодні розширену нараду щодо підсумків візиту в Сполучені Штати Америки та реалізації домовленостей. Час втрачати не будемо. Все, про що ми домовилися у Вашингтоні, реалізуємо швидко. Ну, настільки, наскільки це можливо. І ще одне. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Індії. В наступному році саме Індія головуватиме у Великій Двадцятці. Побажав пану Моді плідного головування, причому плідного не для когось окремо, а для усіх у світі, хто цінує мир. Індія може бути більш активною в зусиллях для завершення агресії, тож сподіваюся, що в наступному році зможемо разом зробити більше для глобальної стабільності. Я дякую всім, хто працює заради України і не дивиться, чи свято, чи вихідні, чи будні. Дякую кожному і кожній, хто воює за Україну. Я дякую всім, хто допомагає нашій державі. І, будь ласка, не забувайте, що треба бути готовими до російських ракетних атак або провокацій. ППО готується, держава готується, кожен має підготуватись. Зважайте, будь ласка, на сирени. Слава Україні!